Нове обличчя пологового будинку. Навколишню територію біля медичного закладу повністю реставрують, відновлюють подвір'я за кошти бюджету. Нагадаємо, Коломийський пологовий будинок взяв участь у громадському бюджеті, і проект медиків виявився найкращим. Усе бачила Надія Ніплюхіна. Нагадаємо, цього року коломияни могли взяти участь у громадському бюджеті, тобто писати проекти, за які потім голосували містяни, і отримувати гроші на їхню реалізацію. І наш пологовий будинок набрав найбільшу кількість голосів. Громадський бюджет започаткований був міською владою, прийняли рішення, виділили кошти, і пологовий будинок теж вирішив прийняти участь у цьому бюджеті. Започаткував його у нас лікар Петруняк, і за допомогою нашого колективу, за допомогою жителів міста, родичів нашого колективу, ми прийняли участь. Не надіялись, але вийшло так, як вийшло. Бачите, що ми зайняли перше місце. Ми дуже тішимося. Радіти є чому, адже тепер тут тривають масштабні роботи. Подвір'я перед пологовим будинком уже найближчим часом має виглядати ідеально, адже його повністю реставрують. Ми почали підготовчі роботи. Заодно ми поміняли всі комунікації, і холодну воду, і гарячу воду. І зараз все-таки вирішили завершити і теплотрасу, так зробити, як кажемо, по газівстві. І я думаю, що ми за місяць роботи закінчено. Бачите, воно гарно, воно зовсім по-європейському стало дивитися, більше простору, чистіше. Буде облаштовано ще деревами, декоративними, квітами. Це все у перспективі. Думаю, що під кінець осені ми будемо займатися насадженням цих дерев, скажімо, лавочки будуть, освітлення буде, так що ми надіємося, що буде красиво. Задоволений реалізацією проекту пологового будинку за кошти міського бюджету і перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Він каже, якраз це була основна мета, коломияни мали подавати свої цікаві ідеї і втілювати їх в життя. Якщо ми говоримо конкретно про проект пологового будинку, то це практично найактивніший учасник, який найбільше набрав голосів коломиян, і вони досить наполегливо підходили до цього питання і знайшли ми разом з міською радою, разом з ними підрядника, який виконує роботи. Надіємося, що роботи будуть виконані добросовісно і якісно, але ми бачимо, що виконується досить швидко. Це що стосується самої реалізації. По інших об'єктах маю надію, що ВУКМ в скорішому часі закінчить реалізацію всіх інших проєктів. Тривають роботи і в приміщенні пологового будинку. Тут, каже Богдан Линчовський, має бути комфортно породіллям. Це головне. Тому в першу чергу доводять до ладу приймальне відділення. Як все буде добре, то приміщення матиме новий вигляд уже до кінця місяця. Приймальний покій відкритий буде, я думаю, на протязі 2 тижнів. Там зроблено вже майже 95% роботи. Значить, буде зразу переходимо на операційний блок, це є родзали, операційний блок, потім палати, коридор. Так що в нас задумів дуже багато, і слава Богу, що і районна рада, і адміністрація, і міська влада, мер міста, і заступники допомагають нам у цьому, і депутати. Кошти вже виділені, проекти вже робляться, так що я думаю, що ми в цьому році по можливості, що зможемо, зробимо, і зразу будемо закладати кошти на слідуючий рік, так що і в слідуючому році ми плануємо і перекриття даху, і завершення ремонту на 3-му поверсі. Задумів дуже багато, так що головне бажання, а робота буде робитися, так що це все буде робитися для того, щоб наші жінки приходили у пологовий будинок, відчували до них відношення, щоб був уют, щоб була увага, щоб вони виходили з пологового будинку з посмішкою, що тішилися, що Коломиї пологовий будинок розвивається, лікарі до них відносяться з розумінням, щуйністю, щоб було все добре. Вартість проєкту – 198 тисяч гривень. Щоправда, ймовірно, бракуватиме ще 30-40 тисяч. Але ініціатори та реалізатори проєкту сподіваються, що міська влада ці кошти додасть і розрахується з виконавцем робіт. До слова, їхнє завершення планується найближчим часом.